Я сижу на камушке, ла-ла-ла. Где ж ты, моя лапушка? Для експерименту я взяла звичайну олію, налила на тарілочку. Засіб дуже концентрований, густий. Я його розвела 1 до 3. Потрібно лише капелька, піниться, вимиває, виполіскується, супер. Недавно я замовила його мамі. Вона до цього користувалася МВ-івським засобом. Я їй говорю, що в нас засіб по ефективності такий самий, а ціна значно дешевша. На слідуючий день, після отримання посилочки, вона передзвонює мені і говорить, що засіб взагалі не відрізняється, такий же концентрований, такий же ефективний, екологічно безпечний, вже вона порівняла складники, і набагато дешевше. Тепер замовляє тільки у мене Фада. Дівчатка, якщо ви користуєтеся посудомийними машинами, то в нас є засоби і для посудомийних машин. Теж дуже ефективні. Зараз послухайте. Тарілочка аж скрипить. Фада – це взагалі класний засіб. Замовляйте.